розкаєшся і вже давно хочеш жити мирним життям, забути про все це. Most sok érzés a vinfárosok, hiányos torpin, mondjuk Pácsinszkot vízol, és a különgyi szúja. Він ще раз розкаюється, визнає, що це була величезна помилка, що він просить пробачення. І все, все. В принципі, це все, і він просить, щоб йому дали строк ув'язнення по мінімуму. Маркус Лосман, я пішов на зустріч слідством, щиро розкаявся у своїх діях, навчняв управу про затримання. Він глибоко, щиро переконаний, шкодує про скоєння. На мої переконання, відмовлятися надавати свідчення по 63-й, він все ж таки вирішив надати свідчення, повністю активно сприяв розкриттю злочину і йшов на зустріч до судового розслідування. Він має досить молодий вік, має дружину у Бразилії. Вперше притягається до кримінальної відповідальності. Знає 5 мов, це досить освічена людина. Він йшов, їхав воювати, будучи переконаним, що їде воювати, боротися з фашизмом, оскільки був заангажований засобами масової інформації на той час. Розібравшися з ситуацією, одразу припинив прийняття участі у бойових діях. Тому, ваша честь, вважаю, що ця помилка, ну, звісно, він зробить висновки в майбутньому, свою помилку. Вже не повторить попередніх помилок і шкодує про все скоєне. Оскільки все ж таки людина пішла на зустріч слідству, і була оманена, ідейними переконаннями йшла, він не отримав гроші за те, що робив, ну, зі слів мого підзахисного. Також хочу сказати, що бажаю, що цілком можливо застосувати більш м'яке покарання, не погоджуюсь з сторонами обвинувачення, прошу застосувати за частиною 2 статті 260 із застосуванням статті 69 3 роки позбавлення волі, за частиною 1 статті 258 із застосуванням статті 69 3 роки позбавлення волі і на підставі статті 70 шляхом поглинання прошу обрати 3 роки позбавлення волі.